Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Серта, і ми починаємо. З початку року підприємці не мають спокою. З чим це пов'язано, будемо дізнаватися від адвокатки. Це Марина Герман. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І що ж зараз спричинило таку проблему? Що перевіряють і з чим це пов'язано? Будь ласка, пані Марина. Добрий день. Дякую, що запросили в студію. Дивіться, яка склалася на сьогоднішній день ситуація. У нас є такі перевірки, як фактичні. Перевіряють в основному малий бізнес. Це маленькі магазинчики, це кав'ярні, ресторанчики. Тобто, зазвичай, більшість, як зараз показує практика, перевіряють фізичних осіб-підприємців, тобто ФОПів. Що таке фактична перевірка? Фактична перевірка, ну, ніби як зі цього слова зрозуміло, що перевіряють діяльність підприємця за фактом його знаходження. Тобто, якщо він реєструє свою діяльність за цим місцем, до нього приходять. А як це відбувається? Приходять без попередження. Тобто, це не так, як з великим бізнесом, що до вас заздалегідь приходить якесь повідомлення, ви готуєтесь, ви знаєте. Немає такого. Тобто, до вас прийшли, і основні документи, які мають показати, якщо до вас прийшла перевірка. По-перше, це інформація, тому що це прийшла перевірка, перевіряючи. Зазвичай, ну, хто в магазині на касі стоїть, продавець, молоді хлопці, дівчата, вони, да? Не знають взагалі, вони не знають взагалі, що робити, як реагувати, починає телефонувати своїм роботодавцям. Дай Боже, якщо у них оформлені трудові відносини, і я кожного разу наполягаю, будь ласка, оформити, бо дуже великі штрафи за неоформлені трудові відносини. І три основних документи, які мають запитати у перевіряючих, коли приходять на перевірку. Це наказ на перевірку, повідомлення на перевірку, і саме у кожного перевіряючого є так звані посвідчення, в які наказ, повідомлення і в цих посвідченнях мають збігатися прізвища. Тобто не може бути виданий наказ, наприклад, на Іванова, а на перевірку прийшов Петров. Тобто це має відповідати. Тому що якщо ці дані не відповідають, це є однією з підстав, коли до перевірки можна не допустити і сказати: двері там, приходьте, оформлюйте документи як потрібно. Але, звісно, це все треба документально писати, чому не допустили. Бо за недопуск теж є свої, як то кажуть, штрафні санкції. Пані Марино, зараз насправді то ситуація такою стала з нового року, і вона з чимось пов'язана. От чи можете ви пояснити, чи є зараз пояснення тому, що відбувається? У нас зараз війна в країні, і взагалі дуже багато змінилося чого за ось цей період повномасштабного вторгнення. І ми розуміємо, що і малий бізнес, і великий працює і в таких умовах. Але розуміти, що потрібно робити і як себе захистити, особливо тим людям, які, наприклад, переїхали з іншого міста, так, їм важко і так втриматись. І ось тут ці питання постають в першу чергу. Ну, скажімо так, найстрашніше те, що скасували мораторій на перевірки, і ніби як війна закінчилась. Але розуміючи, що якщо ви ведете бізнес офіційно, то ви маєте дотримуватися обігу готівкових коштів, мають бути відповідні ліцензії, якщо ви там продаєте тютюн чи алкогольні напої, мають бути акцизні товари, і все має бути офіційно задокументовано. Це, розумієте, ми зараз живемо в 21 столітті, і якщо ви робите бізнес, то ви робите бізнес. Ви не на базарі там продаєте курячих гусей. Ви зробили ж з минулого року, з 1 серпня 2023 року, обов'язкові реєстраційні, це РРО, як всі вже знають, що це таке, для всіх ФОПів. Вони розробили винятки тільки для територій, які конкретно близько знаходяться до військових подій. А всі інші, реєструйте РРО, працюйте офіційно, здавайте всі звіти, майте всі документи необхідні, оформлюйте. Ну, це і раніше було, але це зараз перевіряють, тому що багато хто з підприємців нехтують цим і забувають, які штрафи прилітають потім за неоформлених працівників, за неотримання ліцензії на той самий продаж тютюну і алкоголю, і коли продається акцизний товар, а це не відображається в документах. Тому цей момент, якщо ви працюєте офіційно, якщо ви оформлюєте всі документи, то перевірка для них не страшна. Вони просто, для них це додатковий стрес, бо треба всі документи, які є
у підприємця, він має це все достати за конкретний період, все систематизувати, трохи понервувати, а чи все я правильно дав, чи все я правильно зробив. В принципі, податківці, вони, ну, вони в комунікації, вони, якщо щось не розумієш, вони пояснять, вони скажуть, ну, без усяких питань. Але маєте розуміти, що діяльність підприємця має бути задокументована от від А до Я, просто все. Угу. А скажіть, будь ласка, ось взагалі, якщо ми беремо далі вже за інше питання, коли, наприклад, ми щось виробляємо, виготовляємо, то ось війна могла вплинути на погіршення якості, так? Ось я чому говорю про перевірки. А можливо, і перевірки могли би з цим бути пов'язані в якихось випадках, можливо. Ну, дивіться, податкова, на жаль, а може не на жаль, вона не перевіряє якість продуктів чи товарів, вона перевіряє ведення, бізнесу, так, підприємницької діяльності. За якістю товарів і послуг є в нас інші органи, Держспоживслужба, вона також за цим спостерігає. Вона також спостерігає за тим, щоб вивіски були відповідні, щоб не було у них російських вивісок, щоб не було на магазинчиках вивісок там іншими мовами. Тобто законом передбачено, законом про рекламу, вивіска на українській мові, будь ласка, на українській мові. Якщо вона не на українській мові, будь-яка мова, окрім російської, будь ласка, реєструйте як торгівельну марку. Ну, це кожний якийсь свій момент перевіряє відповідна служба. Тобто, угу. Пані Марино, ось які вже ситуації склалися, пов'язані з тим, що люди панікують, і чому панікувати, якщо в них все нормально з документами? От. Ось. А я вам так скажу, що не у всіх все нормально з документами, тому і панікують. Виставляють на продаж товар, а первинної документації, де він купив цей товар, чи він, якщо він виробник, якщо він виробив цей товар, тобто в нього має бути на сировину документи, якщо він виробник, в нього немає, бо як більшість робили і продовжують робити, поїхали в село, накупили там у селян всякого різних продуктів, так, харчування, переробили це все, які там документи, хто вам дасть документи в селі, ніхто. І потім, як готову продукцію, продають у себе там в маленьких магазинчиках і без документів. Де вони ці документи візьмуть? А нема де взяти. Тому намагаючись уникнути, тут же ж якість ніхто не проконтролює. Звичайно, сервіс ніхто не проконтролює. Тому, намагаючись уникнути от саме таких от підстав, от і таким чином і боряться. Те, щоб все було легально. Пані Марино, як ви думаєте, чи це покращить зараз ситуацію? Ну, з одного боку, ми розуміємо, що люди почнуть закриватися, чи ні? Якщо будуть великі штрафи, наприклад. Я думаю, що не те, що закриватися. Люди почнуть задумуватися стосовно, якщо я беру на себе відповідальність вести підприємницьку діяльність, то я, як відповідальна особа, повинна розуміти, що підприємницька діяльність – це ризик. А ризик під собою має на увазі, що я повинна, ну, ж як сказано, що незнання законів не позбавляє вас відповідальності. Так, не звільняє. Тому я це зроблю для того, щоб податкова ж весь час проводить якісь навчальні курси, там семінари, заходи і все інше. Будь ласка, ідіть вчіться, ідіть розуміти, що мають бути, ну, мені теж здається, що оформлені працівники мають бути, це взагалі вже як просто всі знають про це, що ці конверти і все інше, це дуже зараз дорого коштує. Тому дешевше оформити працівника, сплачувати податки. А будь-яка підприємницька діяльність підрозуміває під собою, що ви маєте документально підтверджувати будь-які свої дії. Є для юридичних осіб такі більш сувора форма підприємницької, серйозна форма підприємницької діяльності. Для них взагалі великий обсяг документів і всього іншого. Для ФОПів, спрощенців, там простіше, але він все рівно має бути. Має бути розуміння, звідки взявся цей товар. Якщо його купили за кордоном, то він має бути документи, що його там купили. Ну, для того, щоб не було контрафакту, щоб не було підробок. Для нас, як для звичайних споживачів, це добре. Тому що ми будемо купляти справжні товари гарної якості і будемо розуміти, що ми отримали те, що ми хотіли. Для самих підприємців це трошки, як то кажуть, додає більше клопоту, бо треба слідкувати за веденням документообігу. Але, в принципі, я вважаю, що якщо розумно підходити до цього, то складного тут насправді нічого немає. Ну, а податкова за цим слідкує. По-перше, розуміємо, що якщо щось не так, то це штрафи і це наповнення державного бюджету. Ну, ми розуміємо, так?
який час живемо. А по-друге, якщо все так, просто видається довідка, що проведена перевірка за такий період і не знайдено будь-яких порушень. І за цей самий період уже вас не будуть перевіряти, вас уже цей період перевірили. Наприклад, ведення господарської діяльності, наприклад, за 22-23 роки. Ну, все добре, все спокійно, видихайте, можете навіть, як то кажуть, не зберігати купу первинних документів. Скільки часу може тривати сама перевірка? Сама перевірка триває зазвичай 10 днів. Але якщо бувають такі магазинчики, які знаходяться в якихось не дуже безпечних місцях, і якщо сирена, ну, магазинчик закривається, люди спускаються в укриття і все інше, то за таких обставин може продовжена бути ще на 5 днів. Тобто взагалі 15 днів. Угу. А з приводу ось таких і перевірок якості і всього іншого, от якраз добре, що ми з вами цю тему зараз обговорюємо, в порівнянні з іншими європейськими країнами. Чи можна сказати, що там це перевірялося завжди і перевіряється і зараз, і що ми тільки йдемо, чи навпаки, у нас з цим не було проблем? Ми тільки йдемо до цього, тому що в нас чомусь немає такої внутрішньої відповідальності за все, що ми робимо. Ми більш якось, у нас такий менталітет, що ми трішки до цього простіше відносимось. Ну, у нас кожний там довіряємо. Подруга, друг, сват, брат, кум, і оце все, ну, нормально і так. А коли кожна людина буде відноситись один до одного як потенційний клієнт, ми, в принципі, один одного клієнт у всіх будь-яких питаннях, ми можемо один одному бути чимось корисним. І ставлення, що в мене є відповідальність перед кожною особою, яка мене оточує, що я, якщо займаюся підприємницькою діяльністю, я повинна це робити якісно, так, на мій страх і ризик, бо це може бути не спочатку неприбутково, або взагалі я все втрачу, це буде неприбутково. Але якщо я за це берусь, то я це маю робити належним чином. От і все. А, пані Марино, а хто взагалі має таку прям 100% відповідальність? Мені здається, що більшість людей все ж хочуть, якщо вже вони займаються підприємською діяльністю, то в першу чергу це отримати прибуток. А друге питання – це вже якось вирішити питання з іншими органами, так? А далі вести вже свій бізнес. Ось так якось склалося в суспільстві, так чи ні? Ну, склалося в суспільстві, що в нас вже ж дуже багато перевіряючих органів. Це ж не одна лише податкова, це і МЧС, і санепідемстанція, якщо це, наприклад, заклади там, харчування. Тому ну, так склалось, мабуть, що краще, якщо вони до мене ходять одні ті ж самі, то я їх нагодую, я їм тут грам налию, вони вже мої друзяки, товариші, вони мені все вирішать. Але маєте розуміти, що такі перевірки, вони ж можуть ще бути за скаргою когось із інших людей. Тобто, якщо ви тут накормили, напоїли цю перевіряючу особу, але ви знаєте, таких ситуацій, слава Богу, все менше і менше. А інша якась просто, інша людина прийшла в це кафе і поскаржилася. І потім вона поскаржилася. І потім, ну, вибачте, коли приходить той самий дядько, що був тільки що, да, але вже на підставі скарги, він вже забуде, що він вчора вас тут вечеряв, обідав, ви йому тут гарно співали і танцювали. Він же буде дивитися на цю скаргу і казати так, а що там у вас по документам, а які там у вас є первинні документи, де ви отримали там це м'ясо, там хліб і все інше. І, ну, треба розуміти, що це все, мені здається, все ж таки підходить до того, що хочете ви того чи ні, але якщо ми прямуємо в європейську, дивимося європейську сторону, хочемо бути учасником європейської частини світу, то ми повинні і ставитись до цього відповідно. Ну. Звичайно, пані Марино, ну я з вами на 100% погоджуюся, тому що справді потрібно розуміти, що буде потім. Тобто не сьогодні, не зараз, а через 5 років, через 10, як ви будете розвиватися, на чому будете будувати свою роботу із тими, хто до вас приходить людьми, і наскільки відповідально ви будете ставитися до того, з ким ви співпрацюєте. Так? Тобто все це такі початкові ваші роботи, які можуть бути вам корисними, так? І в майбутньому ви зможете побудувати вже більший бізнес, так? Ви будете розширювати свою діяльність. А якщо ні, то це може швидко закінчитися. І є такі приклади, в нас їх дуже багато. З приводу того, як потім себе захистити. От чи є справді ті справи, які вдалося вирішити?
Пані Марино, от хто із тих людей, які відстоювали свої права, зміг довести в суді, що він був правий? Дивіться, буває часто дуже такі ситуації, що, наприклад, той самий адміністратор в кафе чи продавець на касі в магазинчику не зорієнтувався, чи не зміг дозвонитися керівництву, понапідписував там на тих документах, що він там все, що нічого в нього немає, ніяких документів немає, нічого не надасть. І потім, коли вже податково виносить свій акт перевірки і зазначає, які самі порушення були виявлені, у нас законом передбачено, що, по-перше, ми можемо оскаржити цей акт перевірки, при цьому ми маємо надати ті документи, які зазначає саме податкова, і для цього є 10 робочих днів, тобто це більше, ніж 2 тижні. І саме в цей момент, коли власник зацікавлений не отримати штраф і не просто покинути це все і поїхати десь, як то кажуть, за кордон втікти і це все покинути, то зазвичай люди, якщо вони працюють більш-менш сумлінно, готують просто пакет документів, все складають і доказують, що вони ведуть свою діяльність офіційно. Якщо все ж таки податкова вирішила, що цих документів недостатньо і винесла податкове рішення, яким вже, звісно, винесла штраф, тоді це вже оскаржується до суду. І в суді ми вже говоримо про те, що для нашої підприємницької діяльності, саме якщо це фізична особа-підприємець, не потрібно мати там той перелік товарів, наприклад, документів, які, наприклад, питала податкова, це не передбачено податковим кодексом. Дуже багато нюансів. Саме головне – показати, як то кажуть, підстави, що ви здійснюєте свою підприємницьку діяльність офіційно, що ви маєте договір оренди на там приміщення, чи якщо це власне ваше приміщення. Тобто дати всю інформацію не просто усно чи письмово, а підтверджуючи документально. Тому що суд – це лише документи. Ви можете прийти розказувати все, що завгодно, але якщо ви не принесете будь-яких документів, що це підтверджує, то просто ви поговорили і, як то кажуть, виговорились. І якщо ви маєте документи, це все подали до суду, то всі штрафні санкції скасовуються і ви виходите так. Ідете працювати далі. Пані Марина, я вам дуже дякую, що ви зараз пояснили і взагалі дали зрозуміти українцям, що потрібно нам для того, щоб ми були цивілізованим суспільством, щоб ми розвивалися, але розвивалися у правильному напрямку, що незважаючи на які труднощі, ми можемо це зробити. Головне – це мати бажання і розуміти. Ну і не боятися. І не боятися, звичайно. Нічого так, тому такого що прям. Все добре, все йде своїм, як то кажуть, шляхом, і ми все поборемо, якщо ми захочемо і захочемо бути саме такими гідними українцями. Марина Герман, адвокатка, сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.